Рівненщину Хурделиця не оминула. Нині на дорогах області працює 120 одиниць техніки. На автошляхах працюють рятувальники, шляховики та державтоінспектори. За їхньою інформацією, нині рух автошляхами ускладнений, але заторів, зокрема, на трасі Київ-Чоп немає. Тож, зважаючи на складні погодні умови, ДАІ радить водіям утриматись від поїздок. Адже дістатись до півсотні населених пунктів Рівненщини уже майже нереально. У зв'язку зі складними погодніми умовами, в першу чергу, по можливості утриматися від поїздок на власному транспорті. Крім цього, якщо ж у вас все ж таки виникла необхідність щодо руху своїм транспортними засобами, будьте, шановні водії, будьте особливо уважними, обережними, дотримуйтесь швидкісного режиму руху. Два села на Рівненщині через негоду залишились неструмленими ще зранку. Тим часом у самому Рівному дорожники запевняють, що працюють ще зночі. Але зранку у заторі опинилися водії, які рухалися центральною вулицею міста. Комунальники залучили для очистки доріг Рівного додаткову техніку. Втім, поки розчищають тільки головні та об'їзні вулиці, аби забезпечити рух громадського транспорту. Ускладнює ситуацію те, що у міста недостатньо техніки, а та, що є, застаріла. Про те, що ситуація буде складною, ми мали попередження через МЧС ще вчора. Через це в ніч було виведено додаткову техніку, 4 трактори МТЗ-80 та 2 грейдера, 5 одиниць автомобілів масочних очищувальних і 5 автомобілів ЗІЛ для розсипання піщано-сольових сумішей. Ще на сьогодні, на теперішню хвилину тривають роботи по ліквідації ожеледиці. Ми на зараз розчищення проводимо тільки на об'їзних вулицях. Чиновники кажуть, зважаючи на цьогорічну зиму, вже передбачили кошти на купівлю нової техніки для наступної зими. Тим часом рівняни на вулиці поводяться обережно, а роботу комунальників оцінюють по-різному. Самі бачите, що дороги такі собі. Трактора їздять, а нічого не чистять. Лопати попіднімали, нічого не чистять. Вулиці в снігу, нічого не роблять. Вони працюють, але не справляються все-таки. Думаю, що малувато техніки в них. Вони ж теж не встигають. Дивіться, вже вбрали. Знов сьогодні пішла така в'юга. Та що тут треба їм теж якусь давати скидку. Звісно, хотілося б, щоб краще було, щоб ми йшли гарно і не боялися. Комунальники запевнили, працюватимуть доти, поки не потеплішає. Синоптики обіцяють ускладнення погодних умов на вихідні і лише з понеділка очікують потепління. Тому і водіям, і пішоходам рекомендують бути обережними. Олена Семенович, Олександр Туз, Артем Лаговський, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.